Полгода тому российская орда казала, что захопит Киев за 3 дня и проведет свой парад переможцев, и что они выгонят сюда свою технику. Зараз мы находимся у центра Киева, где находится знищенная цалком российская техника. И это именно той парад переможцев для другого войска света, який они заслуговують. Это отбылося дякуючи всім воїнам, які стоять на обороні України, а так само і нашим хлопцям, білорусам, каліновцям, які у перші дні другої фази війни обороняли Київ і його область. Українці об'єдналися у один кулак і дають по морді російській орді. І їм допомагають увесь цивілізований світ, а так само і білоруси. Тому я хочу зараз сказати, що наша справа ще не скончена. Напереді ще шмат праці, тому тримаємося і до перемоги. Слава Україні і живі Білорусь!